Делегація Закарпатської облради домовилася про чіткі кроки співпраці з Чехією у лісовій галузі. Про це на своїй сторінці у мережі Фейсбук повідомив голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. З боку обласної ради є ряд домовленостей. Пропрацьовуємо варіант, щоб наші саджанці листяних порід дерев замовляла Чехія і Європа. Це може бути одним із способів заробітку для закарпатських держлісгоспів. Підписуємо офіційний меморандум про співпрацю з чеськими лісівниками краю Височина і Закарпаття. Таким чином, фахівці зможуть напряму контактувати, розробляти спільні програми і гранти, домовилися про обмін між працівниками лісу у різних сферах лісового господарства. Так ми інтегруємося у європейську систему лісового господарства, а чеські фахівці зможуть багато чого перейняти у нас. За ініціативи обласної ради і краю Височина будемо розвивати наукову діяльність. Маємо домовленість про співпрацю між вищими навчальними закладами Берна і України, які спеціалізуються саме на темі лісу, повідомив Володимир Чубірко.